України більшає союзників. Американський президент призначив радником з питань нацбезпеки Джона Болтона, досвідченого політика і дипломата, який одним із перших закликав допомагати Україні боротися з Росією, і який радий бачити нашу державу в НАТО. Нині Москва вже нервується, адже тепер Трамп спілкуватиметься з нею через погляди Болтона. Чого ж чекати далі, розбирались наші журналісти. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призначив свого радника з питань нацбезпеки традиційно в Твіттері. Джон Болтон – досвідчений юрист і дипломат, але при цьому завжди гостро і без прикрас висловлював свої погляди. Його кличка в Вашингтоні – самий недипломатичний дипломат Америки. Він переконаний, Америка має бути сильною, і в цьому його погляди збігаються з Дональдом Трампом. От як Джон Болтон торік восени в Києві на ялтинській щорічній зустрічі охарактеризував Трампа за півроку до свого призначення. Трамп – унікальна сила, його не можна порівнювати з попередниками, адже він не політик. Трамп керується своїми переконаннями. Джон Болтон – з тих американських політиків, які давно розуміли загарбницькі плани Путіна. Він вважає, Україна в НАТО – це надійний захист Європи від агресивних зазіхань Москви. І в останні роки постійно закликав надати нашій державі летальну зброю. Болтон будет ратовать за еще более жесткую позицию Америки по отношению к Путину, вплоть до оснащения Украины другими видами оружия. Он, по крайней мере, на словах поддерживает НАТО и ее расширение. И, насколько я понимаю, позитивно относится к идее членства Украины, в НАТО. Досвідчений фахівець з кремлезнавства Джон Болтон у Києві на форумі ЄС наголошував, для Путіна розпад Радянського Союзу – головна геополітична катастрофа ХХ століття. І президент Росії готовий до всього, аби повернути Україну і Східну Європу у свою орбіту впливу. Тому Болтон критикує адміністрацію президента Обами, який занадто м'яко реагував на агресію Москви. Хоч би якою великою була ціна, Путін її платитиме. Не стільки для переваг на внутрішній арені, а тому, що він у це вірить. Питання в тому, чи буде достатньо сильної відповідь Заходу. Поки не було сильної відповіді. І в попередній адміністрації президента Обами. І ми чекаємо, яка буде відповідь президента Трампа. Тепер відповідь Трампа Москві багато в чому залежить саме від Болтона. І в Кремлі вже помітно нервуються. Ми сподіваємося, що в руководстві США буде більше людей, які зможуть абстрагуватися від тої хвилі русофобії, яка захлеснула зараз багато країн, включаючи США. Джон Болтон протягом останніх днів зробив програмні заяви. США не дасть Росії погрожувати світу ядерною зброєю. Окрім того, Кремль треба покарати за отруєння в Британії екс-розвідника Скрипаля. Тож США і Захід мають виступити єдиним фронтом зі списком нових санкцій. Відомий Джон Болтон і жорсткою позицією щодо друзів Кремля – ядерних Ірану та Північної Кореї. Анна Боль, Владислав Костюков, Факти, ICTV.